Сьогодні дуже важко стало жити. Нам щастя зруйнувала всім війна. А нам хотілося сміятися і любити, бо заспівала радісно весна. Вона чарівна, вбралася у квіти, і нам би всім радіти і цвісти. Плести б біночки з кульбабок дітям, бо їм би ще усім рости і рости. Та не судилось діточкам радіти, від страху в них стискаються серця. Вони в підмалах змушені сидіти, немає обстрілам ні краю, ні кінця. Така реальність. В нас війна лютує, російські орки нищать тут усе. Ну а весна не знає і квітує, пташині співи радісно несе. Цвітуть поля, стежки і перелоги, все ніжиться у сонечку й теплі. Ми близимось уже до перемоги, і буде щастя на моїй землі.